Вітаємо пропозицію голови Верховної Ради пана Гройсмана стосовно того, що в 12-й буде нарада з головами фракцій і груп щодо законопроекту номер 4057, щодо уточнення деяких позицій і з'ясування напрацювання спільної позиції для того, щоб у четвер першим питанням порядку денного розглянути закон про схему конфіскації. Народний фронт, вона послідовна відповідальна партія, яка все ж таки дотримується коаліційної угоди, де зазначено, що ми все ж таки розбудовуємо європейську Україну. Розумієте, це чисте блюзнірство. Замагатися під килимовими іграми, ділити портфелі, а не брати на себе відповідальність. І я вважаю, що це зобов'язання Верховної Ради повернути до державного бюджету 40 мільярдів гривень, які підуть на підвищення обороноздатності і на збереження соціальних стандартів. Якщо це не можуть зробити правоохоронні органи, Верховна Рада повинна це зробити.